Коли ми говоримо, що не буде сил наступу для Слов'янська і Краматорська, вочевидь, ми говоримо про техніку, яка йде суходолом, і живу силу, ну тобто воєнні штуки або олівці, як їх називають російські солдати. Але ж не говоримо про ракетні і авіаудари. Наскільки серйозний цей ризик? Ну, тут я би не применшував і ризик того, що ворог стягує до в район Сєвєродонецьк, Лиман, Бахмут, нові резерви, за даними головного управління розвідки, буквально протягом останніх днів туди прибувають достатньо потужні види озброєння. Це і оці вогнемети «Сонцепек», і артилерійські системи, і броньовані машини, БМП, бойові десантні машини, БТРи і танки. Буквально за останні дні їх десь біля півтори сотні стягнули до околиць цих міст, за які зараз іде найбільша запекла боротьба. І ворог використовує авіацію, причому авіацію і тактичну, і стратегічну. Наносять удари ракетні з літаків Ту-22, які навіть не входять в повітряний простір України. Запускають ракети з акваторії Чорного, Каспійського морів, Воронежської, Ростовської областей. Тобто ворог продовжує дуже системно завдавати ударів і використовує ті види озброєння, які здатні наносити максимальне враження, але 80-90% це по мирній інфраструктурі. В цілому ситуація в Сєвєродонецьку вами правильно омальована. Зараз ідуть бої в місті в самому. Ворог намагався його захопити і фронтовими ударами, і намагався його обійти з боків, взяти в кільце, але це йому не вдалося. Наші захисники розуміють всю цю загрозу, її уміло протидіють цим загрозам. І зараз, знаєте, от Сєвєродонецьк – це черговий приклад того, як російські війська не шкодують ні особового складу, ні сил, намагаються досягнути тих цілей, які хоч якимось чином продемонструють їхні здобутки на полі бою, вихід на адміністративні кордони Луганської області. Але я думаю, що Сєвєродонецьк буде черговим містом, який вони дуже суттєво поламають зуби, можливо, їх зламають загалом. Тому применшувати небезпеку ми не можемо. Загроза оточення зберігається. З боку Харківщини, з Ізюма також зосереджено достатньо потужне ударне групування, яке намагається в майбутньому штурмувати напрямку Слав'янська. Але в цілому ситуація абсолютно контролюється нашими збройними силами, і будемо очікувати найближчі дні, покажуть, чи вдасться ворогу досягнути тих своїх мінімальних цілей, які він вже кожного разу зменшує, чи не вдасться взагалі. Я думаю, що ситуація може змінитися і на користь наших збройних сил.